Виставка сучасного мистецтва відкрилася цими вихідними у Дніпрі. Маємо змогу поговорити про все з організаторами, з тими людьми, які створювали цей проєкт. І, звичайно ж, мають можливість розповісти докладніше вже нашим мешканцям нашого міста і гостям, звичайно ж, так, бо було багато відвідувачів. І сьогодні ми зможемо про все дізнатися. Дуже рада вас бачити. Сьогодні в нашій студії Валентина Орлова, заступниця директора Дніпровського будинку мистецтв, і Роман Міллер, художник, мистецтвознавець і куратор виставки. Юлія, дякуємо вам за можливість розказати про наші нові проекти, і ваш канал завжди уважний до нашої діяльності. Ця виставка сталася з ідеї, яка народилася у директорки нашого будинку мистецтв Людмили Дінік. І ми почали її втілювати. Я б сказала двома словами, що це шанс і експеримент. Експеримент в тому сенсі, що сучасне мистецтво дуже динамічне і щоразу воно демонструє якісь, ну, екзистенційні підходи, погляди, рефлексії. А шанс дати молодим, тим, хто, можливо, ще жодного разу ніде не виставлявся, поділитися своїми от думками, особливо тепер, в час, коли відбуваються колосальні зміни, не тільки от в нашій державі, а взагалі в усьому світі. І я скажу, що ми не помилилися і були здивовані, коли упродовж 10 днів, після того, як ми в мережах оголосили, що відбувається, ось готується така імпреза у нас, отримали, ну, десь біля 400 різних робіт від 81 автора з 26 населених пунктів міст України і за кордону також – Берліна, Кракова, Варшави і так далі, і так далі. І була непроста задача обрати все ж таки найбільш, ну, як на нашу думку, цікаві роботи, і було створено виставком у нас в будинку мистецтв, до якого увійшли знані художники, мистецтвознавці, і ми обрали врешті 58 робіт, загальна кількість 20 міст і 32 автори. Врешті все це змогли і побачити ті, хто прийшов минулої п'ятниці, хоча в місті була негода, і наслідки ми долали, понад 100 відвідувачів, глядачів. І ми тішилися і раділи тому, що це людям цікаво. От, звичайно, відкриття і можливість представити себе і заявити про себе – це той поштовх, який необхідний кожній людині. Були серед наших глядачів і знані, відомі художники з багатьма своїми персональними виставками, десятиліттями напрацювання. Вони теж відзначали оцю надзвичайно важливу складову, коли є перший шаг, є експеримент, є шанс. Роман неодноразово бував і є в нашому будинку мистецтва як лектор, як мистецтвознавець, як художник, були його персональні виставки. І ми запросили його також взяти участь, і він став куратором цієї виставки «Практики контемпорарі». Тобто, він на цій виставці почав уже такі арт-відвідини і розповідав детальніше про от те, що на цій виставці можна побачити. Я б хотіла, щоб так, Роман відразу звичайно, долучився. Пан Роман, я хотіла, що ще тільки, що ми бачили ці всі роботи, так, ну, це звичайно, що не всі, це тільки частково. Якщо хочуть відвідувачі подивитися більше, то, звичайно, треба приходити до будинку мистецтв і там все побачити вже на власні очі. Так. Ось, але все ж дуже різнопланова така так. виставка, настільки, і чому саме така назва? Ну, щоб, воно відображає те, що є насправді. Просто сучасне мистецтво – це вже застарілий термін, а контемпорарія – це, типу, актуальна штука. І ми хочемо, щоб молоді художники про себе могли сказати, і щоб це вже не було архаїкою. Ну, тобто, всьому свій час, а зараз все настільки швидко розвивається, що треба давати нового чогось. Тому контемпорарія. Це от зараз, прямо зараз, цей момент.
через місяць вже буде інше контемпорарі. Тому так, так. Я хочу сказати, що вже 8 серпня о 17-й годині у нас буде продовжено оце знайомство з виставкою, з таким поглибленим акцентом, і пан Роман буде вести свою лекцію, спілкування із тими, хто прийде, от, розповідаючи про саму виставку і про ті напрямки сучасного мистецтва, які існують, і якось вони вже означені. І я гадаю, що це завжди буде корисно і цікаво. А, пане Романе, а скажіть ось, що зараз потрібно в сучасному мистецтві показати так, аби справді люди звернули увагу, щоб це було от сучасно, не застаріло, не архаїка, як ви казали тільки що? Ну, це дуже складне питання. Я б сказав, що це прокляте питання. Треба бути оригінальним, як тільки це можливо. А вже як ти це показуєш? Треба не боятися якихось канонів, жанрів, треба змішувати все підряд. Ну, це ж постмодернізм, а навіть вже метамодернізм, я б сказав. Так що, що хочеш, то й роби. І головне, любити, що робиш, і не вагайся його показати іншим. Ну, власне, на це ж ми цю виставку і націлювали, щоб людина змогла про себе заявити, бо хтось боїться, хтось соромиться і все таке інше. Знаєте, Юлі, у нас зараз після цієї виставки йдуть теж запитання, і кожного дня приходять люди. От, і їм цікаво теж, щоб ми розміщували в наших мережах про кожного із авторів якусь інформацію, як ця людина працює. Ми це будемо робити. Тому я запрошую всіх стежити в Інстаграмі, в Телеграмі, у Фейсбуці за сторінками Дніпровського будинку мистецтв. І вже від сьогоднішнього дня там ця інформація буде додаватися. І ми завжди раді кожному, хто переступає наш поріг. У нас є що подивитися. Принаймні, зараз аж 3 виставки діють, і всі дуже актуальні. От, ну, не буду тут багато реклами надавати, але тим не менше є виставка Костянтина Подубка «Квіти при Дніпров'я». Теж дуже цікава, фаховий художник. На жаль, з Нікополя, який бомблять, він переїхав зараз до Дніпра. І от народилася така виставка з тих прекрасних квітів, які ми знаємо з дитинства, польові, степові, ті, що у нас в садибах, в полісадниках. От, тобто це якийсь такий поштовх з дитинства, емоцій, вражень. І ще у нас є виставка Андрія Карпенка, він підполковник Національної гвардії України, і він представляє «Дорогами війни, стежками до миру» свою виставку фото, яка буквально була на смартфоні здійснена. І там немає таких, знаєте, якихось кривавих зображень. Там є от наша земля, та, яка переживає так глибоко, як і ми всі, ті події, які відбуваються. Він робив це в різні пори року, бо вже ж ми майже 1,5 року в стані війни. І той, хто приходив і був на відкритті цієї виставки, теж зазначали, що це, ну, якісь такі стани, що врізаються в пам'ять назавжди. І ми запрошуємо, будь ласка, приходьте до будинку мистецтв. Так, повернемось до виставки сучасного мистецтва. Так, ось, Романе, хотіла запитати ще, завжди на такі виставки запрошувались вже такі відомі фахівці, відомі художники, а от зараз цього разу ви вирішили дати можливість молодим. Чи не було конфлікту між ними, між тими, хто вже відомий, знаковий, так, і між молоді? Та ні, це ж там же от спочатку означалося, що це для молодих, тому ніяких конфліктів. Не було питань, так, у тих старшого покоління. Але ж багато відвідували виставку людей, вже відомих художників, так? Прийшли, ну, подивитися. Так, чому? От як вони? Ну, на мою думку, я думаю, що якщо людина вже щось, якийсь досвід має, то вона завжди звертається до молоді через те, що молодь все ж таки оригінальніше все відчуває. Ну, людина, яка вже має досвід, вона цей досвід починає використовувати, а молода людина починає використовувати все, що тільки під руки не підійде. Тому ти біля молодих, і ти сам молодішаєш. Ну, мені так здається. Я, в принципі, ще не такий вже старий, щоб так розмірковувати, але якийсь досвід вже маю. Я вже, наприклад, закостянілий. Я знаю, що у мене є якийсь він жанр, я його експлуатую. А молодь, вона постійно десь в якомусь русі, в погану сторону це піде, в добру сторону, я маю на рівні мистецтва. Але в цьому завжди щось є. І це є, можна взяти собі, наприклад,
Ну, прийшли за чимось своїм. Так, кожен щось побачив своє це на цій виставці. Звичайно. Але знані художники були. От Михайло Кублик, потім Станіслав Юшков, Віктор Радіонов, Костянтин Подубко сьогодні приходив. І всі вони в один голос говорять, що це потрібно дати оцей старт. Але виділяють певні роботи і говорять про те, що є талановиті абсолютно люди, і от їхній шлях мистецтво, він уже відчувається. Я думаю, що ви запросите ще сюди, в цю студію, когось із учасників цієї виставки. І, можливо, це теж будуть якісь такі відверті, цікаві розмови. І нові імена, звичайно ж, бо дуже хочеться таких людей запрошувати, розуміти їхній внутрішній світ. З приводу робіт, от як вам вдалося відібрати саме ті кращі? Адже, насправді, їх було багато. І вам двом доводилось переглядати? Чи ще були члени жюрі? У нас був Виставком, да, до якого йшли п'ятеро людей, да, ну, і навіть онлайн дехто був і висловлювали свої думки, так, те, що називається в закритому режимі, а потім, коли ми подивилися, то вийшло десь відсотків на 70, правда? Да, співпадало. От. Ну, кожен мав свою думку, тим не менше. А на що ви звертали увагу? В роботі що повинно бути? Так, що чіпляє? Що чіпляє? Ну, якщо вже відверто, глядача? Я завжди звертаю увагу на якісь трансгресивні речі. Щось страшне, щось може через кров, через якусь плоть. Ну, це я так і звертаю. Так. Я ж не абстрактний художник і не художник-лірик. У нас були в обоймі якраз такі портретисти, пейзажисти були. Вони на інше звертали, мабуть, увагу, на те, що там до композиції стосується, чи до ще чогось, до колориту може. Угу. Тому цей консиліум такий умовний, він дає. Але ж співпали, бачите, у вас результати все одно. У будь-якому випадку професіонали, мабуть, бачать, все одно є якийсь загальний погляд, який відрізняє. Якщо ти довго з цим спілкуєшся, ти розумієш, де підробка, а де справжня. Але і емоції. В будь-якому творі важлива ця емоційна складова. І от у нас були навіть дуже такого юного, я б навіть сказала, віку учасники. Одному із них, він ще й школяр, створив там колаж «Думи мої думи». От, потім ще була у нас дівчина з Рівного, невеличка її робота, вигляд зі спини. Коли вона дізналася, що її робота відібрана на цю виставку, то мені наші методисти говорили, що вона просто плакала від радості. Це її перша виставка і можливість от в Дніпрі представити свою роботу. Романе, а скажіть, на які етапи поділена виставка, от так, щоб, як ви читали лекцію, щоб люди розуміли, куди треба йти спочатку, як дивитися її правильно? Ну, я так собі подумав, що треба йти за годинниковою стрілкою, заходиш одразу, і ти бачиш першу роботу, там такий а-ля гобелен висить з пташкою, і пішов за годинниковою, і дійшов до кінця, і до виходу. Я не сказав би, щоб ми там вішали так, що тут є якісь дроблення на там, я не знаю, супрематизм, там, я не знаю, якийсь об'єктивізм чи щось таке. Ні, вони всі мішані. Але комплекси якісь такі умовні є. Там, наприклад, більше фігуративу, там більш в абстрактну штуку пішло, там ще якісь колажі. А щось вразило вас особисто як художника на цій виставці, ну, саме на етапі відбору робіт? Ну, мене складно вразити. Я вже такого передивився. Ну, є там пару таких робіт, які мені дуже цікаві. Але я не буду їх називати, бо це інших може. Ну, щоб не образити інших. Образити, але ви все одно критично якісь завжди дивитесь. Звичайно, я просто хвалити, я людей не люблю. Якщо просто їх захвалювати, вони починають думати не критично, а так. Ну, зроби, знаєш, вже правильно зроби. Вже молодець. Так що трошки десь якогось уксусу треба доливати. Так що... А на що саме ваша критика направлена? Перше, на що я звернув увагу, це дійсно формати. Так, якщо вони всі початківці, це ще можна якось скостити їм, але я там вже всім казав, хто був, хто мене слухав, що формати повинні бути більшими, звичайно. Зараз така традиція, що квадратний метр – це вже, типу, не формат. От, ну, якщо вони молоді, то нехай так, хоч щось починається все. А ну, потім до якого формату треба доходити? Який стандартний? Ну, стандарт зараз – це приблизно метр на метр, квадратний метр, я кажу. Це таке 50-50. Можна менше, можна трошки більше, бо це все ж таки вже до сучасного мистецтва ближче. Сучасне мистецтво, воно майже все через великі формати йде. Мініатюр зараз дуже мало, тому що мініатюру неможливо створити експресивно, вона втрачає свій сенс. Ну, знову ж таки, це ж не правило, це не аксіома. Ну, хтось любить цей маленький формат, хай на ньому працює, якщо він комфортно себе почуває. Там у нас там одна художниця, вона робить маленькі такі ксилографії, і вони прекрасно виглядають.
особливо, коли їх багато, хочеться їх розглядати. З іншого боку, одну таку велику зробити, вже не треба великих, маленьких багато робити. Ну, це все такі моменти. Ну, насправді дуже цікаво, тому що є в кожному етапі щось таке своє, так, коли ми можемо вчитися, коли ми можемо розглядати, коли ми чогось набираємося. І що найголовніше, це те, що ми дали шанс. Ну, так, ви дали шанс людям. Ну, ця ж дівчина, вона відчула, що вона комусь потрібна. У неї буде якийсь поштовх далі малювати, писати. А інакше вона подумала, та, нікому не потрібно, не буду цим займатися. Навіть якщо це просто буде в рамках арт-терапії. Хай вже так, хоч так, але людина собі якийсь там peace of mind знайде і куточок свого спокою, і нормально їй буде. Пані Валентино, ну так бачимо, справді такий обсяг великий. Дуже багато людей зараз хочуть писати, хочуть себе проявляти. Ну там не тільки живопис, не тільки графіка, там же не тільки от такі роботи представлені, так? Є і колажі цікаві, є і справді такі роботи, яких ми раніше і не бачили. Ну, щось таке особливе зараз мистецтво таке. Ось дивіться, я дозволю назвати одне ім'я, Олеся Геращенко, вона свою роботу представила і називає вітаїзм, тобто якийсь формульований такий напрямок. Вона Київ-Маріуполь, такий маршрут відзначила, тобто це Азовсталь, там і фото, і разом з тим є, ну, зруйнований завод, звичайно, і разом з тим є вив'язані квіти звичайним гачком. Вони ні на що не претендують. Але це як символіка того, що як би не руйнували нашу землю, що б не відбувалося, ота квітка надії, квітка волі, яка попри все і крізь асфальт, і крізь залізо, вона пробивається до світла, пробивається до сонця. І це така от дійсно і за розмірами робота величенька. От, і вона привертає увагу. Тому є ще кілька робіт таких, от, як вже Роман тут називав, «Мертвий птах». Єва Марченко, ця робота привертає, вона також зображена на плакаті цієї виставки. І той, кому це цікаво, може так переглянути її, там і текстиль, і вишивка, словом. От, коли народжується емоція, і вона втілюється в певному образі, який ти хочеш, щоб зрозуміли і відчули інші люди, то врешті можна сказати, що твій посил, твоє звернення сталося. Я вам дуже дякую. Справді, говорили сьогодні про ту виставку, яка зараз є. І можна ще прийти до будинку мистецтв і подивитися. Дуже багато робіт цікавих, особливих. І так сподіваємося, що ви також будете приєднуватися. Це стосується тих художників, які, можливо, ще не ризикнули показати себе, а, можливо, ще думають. Я вам дуже будуть дякую. Ще нові проекти, а ця виставка буде впродовж місяця. Так, впродовж місяця ще можна приходити і милуватися сучасним українським мистецтвом. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30 і зустрінемося з вами вже завтра. До побачення. Дякую.